Міш, ти відійди, щоб прокуратура бачила. Володимир Павлович, ви так поближче, це для вас же спеціально. Мені дозволять сказати, щоб я розслідував цю кримінальну справу. Ні, ну ви дивіться, я не буду бачити, вам буде заощаджені часу. Я вам вірю. Вибачайте. Ми бачимо, що немає дійсно представлення, хто не пускає. Хоча є вушка охорони, видно, що це охорони. Це і люди кричать по суті, так? Да? Не ви, не ви. Бачимо, Азаров кличе до себе групу. Інтерв'ю була, але там вже було все спокійно. Ага. Тобто